Мільйон внутрішньо переміщених осіб можуть залишитися без виплат уже з 1 березня. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Про це він написав на своїй сторінці у Телеграм. Причина у новому механізмі нарахування виплат, який запропонував уряд. Згідно із цим механізмом, фінансування збережуть лише вразливим категоріям населення. Уповноважений з прав людини закликав Кабмін переглянути зміни, адже допомога на проживання для частини ВПО – це єдине джерело доходу. Дієвих способів для заохочення таких людей до працевлаштування уряд не запропонував, вважає омбудсмен. Поговоримо про це з Василем Луциком, головою Національної сервісної служби України. Пане Василю, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Поговоримо, якщо ви не проти, детальніше про перевірку переміщених осіб. А скільки всього було здійснено перевірок ВПО 23-го року? І яка кількість людей втратила виплати через порушення? Дякую за запитання. За минулий рік у нас було проведено майже 12 тисяч перевірок фактично місця проживання ВПО. І за результатами цих перевірок було виявлено майже 8,5 тисяч випадків відсутності внутрішньопереміщених осіб за місцем проживання. І таким чином у бюджет було повернуто 12 мільйонів гривень. Тобто таким чином, в результаті перевірок ці кошти були зекономлені. А з яких саме причин виплат позбавляли? Якщо можна, розтлумачте, будь ласка, поясніть. Можливо, приклади якісь. Ці перевірки, вони спрямовані на оновлення і точність інформації, тобто про внутрішньопереміщених осіб. І, скажімо так, вони спрямовані на те, щоб раціонально використовувати бюджетні кошти для тих, хто найбільше їх потребує. Якщо ми виявляємо, що за місцем проживання внутрішньопереміщена особа відсутня, тоді виплата їй припиняється. В неї є можливість, тобто цю виплату в подальшому відновити, але, тобто, якраз метою того, щоб в нас ми могли їх забезпечити і роботою, і іншими соціальними послугами, таким чином ми повинні знати, де внутрішньо переміщена особа перебуває. Угу. Ну, в такому разі перейдімо безпосередньо до процедури перевірки фактичного місця проживання. Як вона виглядає покроково? Хто її проводить? Ці перевірки проводять представники Національної соціальної сервісної служби. Вони можуть залучати також управління соціального захисту або уповноважених осіб територіальних громад. Процедура перевірки досить проста, тобто обов'язково попередження внутрішньопереміщеної особи про таку перевірку. Тобто за 2 дні до візиту з телефоном або іншим засобом зв'язку особа повідомляється. І обов'язково має бути зафіксовано це повідомлення або виклик. Після цього, тобто якщо, наприклад, людина каже, що вона перебуває у відпустці, поїхала до родичів чи по якихось справах, перевірка відкладається на 2 тижні. Якщо ж через 2 тижні, тобто особи не буде за місцем проживання, тоді представники Нацслужби складають акт і відповідно офіційне повідомлення про те, що такій особі потрібно протягом 14 робочих днів пройти ідентифікацію в органі соціального захисту населення. Якщо після 30 календарних днів, після проведення перевірки, отримувач не прийшов до органу соціального захисту і надав підтвердження відсутності обґрунтованих причин відсутності на робочому місці, тоді орган соціального захисту приймає рішення про тимчасове припинення виплати цієї допомоги з наступного місяця. Угу. І тоді що робити в такому випадку? Наприклад, людина лежала в лікарні, не знаю, в тяжкому стані, не дай Бог. В 30-денний термін не з'явилася, тимчасово припинена виплата. І що робити в такому випадку? Якраз для цього, тобто, у нас є можливість, тобто, цієї людини з'явитися в управлінні соцзахисту, надати підтверджуючі документи. Угу. І тоді ця виплата буде поновлена з наступного місяця. Пане Василю, я вам дуже дякую за розтлумачення, за роз'яснення. Це дуже важливо. Це Василь Луцик, голова Національної сервісної служби України. Дякую вам і за вашу роботу в тому числі. Дякую вам. На все добре.